13 по 18 червня в нашій області очікується збереження найвищого класу пожежної небезпеки. Температура в день може сягати 33 градусів. Також очікуються грози, короткочасні зливи, місцями навіть град та шквали, пориви вітру до 20 метрів на секунду. Служба надзвичайних ситуацій закликає усіх бути обережними з вогнем при перебуванні на природі, аби не спричинити пожежі в екосистемах та лісових масивах. Під час сильного вітру уникайте аварійних дерев і конструкцій, що можуть впасти і нанести травми. При ускладненні погодних умов дотримуйтесь правил особистої безпеки, а в разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером служби порятунку 101.